Поліцейські Ужгорода вилучили у зловмисника більше 200 набоїв, гранату та тротилову шашку. Співробітники поліції Ужгорода отримали оперативну інформацію, що 42-річний чоловік може переховувати арсенал небезпечної зброї. Оперативники швидко розшукали фігуранта, аби запобігти будь-яким негативним наслідкам. Поліцейським вдалося перехопити чоловіка на вулиці Гагаріна в Ужгороді. При собі в нього було 30 патронів. Поки на місці працювала слідчо-оперативна група, інший наряд поліції встановив сховок зловмисника, який знаходився на вулиці Паризької комуни. Біля заводу в бетонних блоках поліція виявила ще 180 патронів, гранату та 400-грамову тротилову шашку. Всі небезпечні предмети вибухотехніки вилучили та призначили вже ряд експертиз. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або ж вибуховими речовинами. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Поліція наразі з'ясовує канал походження небезпечних предметів. Також встановлюється, із якою метою зловмисник зберігав таку кількість зброї. Слідство у справі наразі триває.